Він розказував так, що напередодні з кумом трошки повечеряли і пішов додому. Не дійшов ще додому і, відповідно, заснув. І отримав, тут вдягнутий був добре, але на ногах були резинові галоші. Ну, взутий був в них і від тому отримав обмороження першого-другого ступеню пальців стопи. При ушкодженні третього і четвертого ступеня йде ампутація.